на 17-20. Ситуація в місті стабільна, ніяких пошкоджень, уражень, захватів нічого не було в місті. Ситуація залишається спокійна. Звичайно, ми працюємо далі і по теробороні. Звичайно, ми всі переживаємо, я розумію, що ми всі виснажені, але ж зберігаємо спокій. Хотілося б зазначити, що прийшла нам все ж таки вказівка, ми вранці зазначали з приводу зовнішнього освітлення і світломаскування в нічну пору, тому хотів би звернутися до містян. Комендантська година в нас є, 22 до 6 ранку, буде світломаскування в комендантську годину. Хотів би попросити вимикати світло в своїх оселях, зашторювати вікна, вимикати світло прибудинкову територію своїх будинків. Ну і ми з 22 до 6 години зовнішнє освітлення в місті буде відсутнє. З поліцією ми провели роботу з приводу того, що в нічний час буде усилено патрулювання. Крім поліції, будуть добровільні наші формування територіальної оборони здійснювати. На блокпостах, на одному і на другому, те, що ми сьогодні закінчили обладнувати разом з Балаклеївською ОПГ, буде підведено освітлення окремо. Ми вивели туди світильники, щоб освітлення було постійним. А містян прошу віднестися з розумінням. Крім того, як і зазначав, ліфти будуть з 22 до 6 також відімкнені. Ну і в разі, якщо ми почуємо сирену, прошу сховатися у відповідні місця. Хотів би звернутися до керівників ОСББ, все ж таки обладнати підвали. Нагадати людям, що на схованку у нас буде мінімум часу. Це можливо 10 секунд, можливо 20, можливо 30 секунд. Хто не може, схованкою є і ваша туалетна кімната, ваша ванна кімната. Можливо, туди потрібно буде сховатися. І відчинити, бо люди от писали, що у деякі подвали перевіряли, там ще висять замки. Тому я звертаюся до голів ОСББ, відчинити все ж таки подвали, щоб люди могли туди зайти, сховатися, тому що звертались деякі голови ОСББ з допомогою, щоб комунальні служби міста допомогли розчистити їхні підвали або їхні бомбосховища, які знаходяться під будинками. На жаль, на сьогодні працівники комунального підприємства, комунальних підприємств також працюють в посиленому режимі. Ми будуємо блокпости силами комунальних підприємств, тому що в нас немає інших сил. Ми допомагаємо армії сьогодні. Хотів би звернутися до мешканців міста, зокрема до підприємців, подякувати за те, що сьогодні ми тільки відгукнулися за допомогою з приводу продуктів харчування. Продуктів харчування навезли вдосталь, їх навіть занадто, можливо, багато. Хотів би подякувати, що ми єдні, єдині, за єдність. Якщо ми такі єдині, ми обов'язково переможемо. Дуже багато навезли продуктів, тому сьогодні і завтра, і післязавтра необхідності немає в завезенні продуктів. Якщо буде необхідність, я знову ж таки звернуся через прямий ефір, через засоби масової інформації і попрошу допомоги. На сьогодні ми забезпечені повністю паливно-мастильними матеріалами, забезпечені продуктами харчування. Зокрема, була припинена поставка в військову частину, яка знаходиться у нас в мікрорайоні Загребля, з продуктами харчування. Сьогодні ми це питання вирішили, забезпечили військову частину, 150 осіб наших військових, повністю продуктами харчування, які вони просили. Ми все сьогодні забезпечили силами наших підприємців. Тому дякую підприємцям, дякую аграріям Смілянського району, колишнього, всім смілянам, які долучилися до цього. Кошти в нас є, присутні, кошти в нас є на медикаменти, лікарня забезпечена медикаментами, створений відповідний запас медикаментів. Якщо буде необхідно, ми знову ж таки, в нас законтрактовані ліки, соціальна угода укладена з деякими аптеками, у нас буде необхідний запас ліків, лежить і зберігається просто в аптеках. Так само у нас зберігаються паливно-мастильні матеріали в деяких точках дислокації, ну і продукти харчування також зберігаються. З аграріями ми, крім того, домовилися про, якщо нам буде необхідно, про поставку пшениці, домовилися про млин, де ми можемо перетворити пшеницю в борошно, і домовилися з підприємцем, який в будках випікає хліб, про те, що при необхідності він випече хліб для містян, для наших, і не тільки для містян, для переселенців, для військових, для кого буде потрібно. Сьогодні є гарантії в тому, що 6 тонн пшениці вже нам надають, і аграрії запевнили, при необхідності вони готові будуть надавати пшеницю, скільки буде за потрібно. Пишуть питання, чи буде чути сирени у Смілянському районі, на якій хвилі радіо можна слухати? В Смілянському районі, на жаль,
Я за Смілянський район не відповідаю. На жаль, в Смілянському районі сирен не буде чутно, тому що сирени розташовані по місту. Взагалі з сиренами у нас якби є проблематика, тому що навіть, можливо, і в деяких мікрорайонах міста, можливо, не буде доходити сигнал, тому що сиренами раніше займалося підприємство «Укртелеком». Наразі воно в такому стані там перейшло з державної власності в приватну власність, і сирени, ну, не просто за них частково там забули. Ми відновили сирени і в мікрорайоні Шевченко, і на Можбуді відновили, і в центрі у нас сирени, на Загреблі обов'язково буде чутно сирену. На радіоприладному заводі через Шевченко буде чутно, ну, Богдана, сподіваюся. Значить, на холодному не чути сирену? На холодному не чутно, тому що це Смілянський район. Туди сигнал не доходить. Так, да, туди сигнал, звичайно, ну, не дійде. На радіохвилях, на жаль, ми сирен не почуємо. Тому що радіохвилі налаштовані, ну, на певну там хвилю. Єдине, що у нас радіохвиля, нашого радіохвиля, радіотясмін 106.4. Да, тому вмикайте радіохвилі 106.4. На радіохвилі 106.4 у нас буде транслюватися всі новини, які проходять в місті і по нашим ретрансляторам. І, можливо, тоді ми обов'язково по 106.4 оголосимо, що буде сирена. До речі, 106.4 у нас як і в Кам'янському районі, так і в Смілянському колишньому районі ця хвиля ловить, тому на 106.4, будь ласка, вмикайте радіоприймачі, той, хто переживає, що не буде працювати сирена. Ну, а для пильності я б і радіо вмикнув би, і слухав би сирену. Дякую мужності нашим Збройним силам. Сьогодні вони просто показали звірські бої. Звичайно, з нашої сторони багато втрат, але і з сторони окупанта дуже великі втрати. Це і військова техніка, і особи військові. Тому я дякую всім Збройним силам, які у нас тут знаходяться, які нас охороняють, і які знаходяться безпосередньо в зонах бойових дій.